У нас так само була, як у всіх, щаслива родина. І ми мали багато планів. І війна це все забрала. Тетяна, дружина прикордонника, оборонця Маріуполя, який другий рік перебуває в російському полоні, на акцію «Поверніть героїв додому» прийшла разом із 6-річним сином Максимом. Сьогодні у мого сина день народження, і ми вийшли на цю акцію, щоб привернути увагу суспільства і людей, що в країні йде війна, тому що люди забувають за це. І дуже багато дітей вимушені зустрічати свої дні народження на таких акціях або ще хуже – на могилах своїх батьків. Понад 40 жителів області стали учасниками сьогоднішньої акції у Хмельницькому «Поверніть героїв додому». За словами її координаторки Лесі Стебло, таку акцію тут організовують щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. Ми виходимо, щоб нагадати суспільству про те, що ми є, ми стоїмо за наших військовополонених, ми сьогодні також підтримуємо родини безвісті зниклих, тому що вже більше як півроку до нашої спільноти доєдналися саме ці родини. У Вероніки зі Старокостянтинова безвісти зник родич в грудні минулого року на Луганському напрямку. На акцію, розповіла, прийшла підтримати всіх, хто чекає на повернення рідних. Як на мене, ці акції дуже потрібно, якби в кожному місті робили їх, адже хлопці стояли за нашу свободу, за нашу незалежність, і їх зараз потрібно підтримувати. Там немає радіо чи телебачення, немає новин і немає свободи, немає можливості щось зробити. Вони обмінний фонд і вони не можуть вплинути на своє майбутнє. Якщо перші півроку ми сподівалися на обмін, то зараз кожного дня вони лише сподіваються, щоб їм не дали пожиттєво або ж 40 ударів. Їхня сила – це ми, і їхня свобода – це ми, і їхнє сподівання – це ми. Так що не падаємо духом, приходимо на акції і піднімаємо один одному цю стійкість, мужність і незламність, тому що вона потрібна там нашим в полоні. Наступна акція «Поверніть героїв додому» зі слів Лесі Стебло запланована в обласному центрі 20 жовтня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.